Вітаю всіх. Продовжую вирощувати, вірніше, дорощувати розсаду петунії. Вона трошки почала йти у ріст, але, незважаючи на всі мої старання, тобто і підкислення ґрунту, і підкормка монофосфатом калію, і підкормка кальцієвою селітрою, все одно листочки оці нижні, вони жовтенькі і такі слабенькі. Тобто, виходить, що азот не дуже засвоюється рослиною, тому що коли нижні листочки жовтіють, то це ознака того, що азоту не вистачає, і з нижніх листочків на верхні молоді, які ростуть, подається азот, а нижні вмирають. Бачу, що зовсім не зелені листя, тобто не темно-зелені, є прожилки, ну, видно ось. Щось потрібно робити. Зараз я буду застосовувати, як уже останній такий варіант, це обробка по листу сульфатом магнію. Сульфат магнію в своєму складі містить не тільки магній, звичайно, а й сірку. І її там в два рази більше, ніж магнію. Магній – це ключовий елемент, який сприяє фотосинтезу. І якщо його, звичайно, не вистачає, то рослина затримується у розвитку, і забарвлення листя може стати світло-зелене. Нестача сірки також позначається на темпах росту рослини і на її зовнішньому вигляді, а також рослини при нестачі сірки частіше хворіють на грибкові захворювання. Так як магній не засвоюється у підкисленому ґрунті, краще обробляти по листу цим препаратом, ніж проливати. Але якщо рослини ростуть в нейтральному ґрунті, то тоді можна і під коріння проливати. Якщо не вистачає магнію, також рослини погано засвоюють фосфор. От як ця рослина, яка фіолетова, що свідчить про нестачу фосфору. Тобто, можливо, і в цьому проблема, чому погано розвиваються петунії. Зараз ми це перевіримо. Я оброблю по листу петунію всю в концентрації 2 грама магнія сульфату на літр води. В мене звичайний аптечний сульфат магнію. До речі, це дуже класна штука. Не тільки як жовчогінний засіб, але і як заспокійливий. Якщо б магнієсульфат не мав проносного ефекту, то він був би, мабуть, найкращим заспокійливим і, мабуть, наркотичним засобом для людей. Для того, щоб заспокоїтися, потрібна така його доза, що ви потім будете відпочивати довго в кімнаті особливій. Але якщо приймати кожен день, наче серце, по неповній чайній ложці, розведеній у теплій воді, то через 7-10 днів ви будете почувати себе дуже спокійним, таким недратівливим, таким наче спостерігати за всім, так, осторонь наче. Але якщо, звичайно, є каміння у жовчному, чи ви не знаєте, чи є воно у вас, чи нема, краще таких експериментів не робіть, бо каміння можуть здвинутися, перекрити жовчовидні шляхи, закупорити їх і потрапимо в лікарню на операцію. Отже, магнієсульфат приносить користь не тільки людині, а й рослинам. Ефект від обробки сульфатом магнію повинен бути на 2-3 день. Отже, пройшло 3 доби з того моменту, як я обробила сульфатом магнія рослини, для того, щоб позбутися хлорозу. Значить, що можу сказати? Сказати, що вони позеленіли петунії, то не скажу. Трошки краще, але дивіться. Ось все одно серединки світлі. Якісь прожилки такі білі. І все одно такі вони наче жовтенькі. Дивіться, ось. Всі як один, але всі також ось такими прожилками. Сказати, що вони позеленіли, прям такі ізумрудні стали, ні. Що тут по лімбо? Лімбо також от в прожилках.
І такого вау-ефекту, я кажу, що прямо обробив, і от воно на другий день прям таке зелене. Ну, я вам показую, як є. Ось також серединки пішли рости, але сказати, що вони такі зелені, як нам потрібно, то ні. От за що я казала, що мені не подобається лімбо, от за такий вид квітки. Бачите, він такий, наче його пелюстки так вниз опущені. А я люблю, коли воронкообразні такі, от як в віртуозі, отакі от листочки. Ну, це він трошки вже відцвітає, але вони такі воронкообразні, вони такі жорсткі, ну такі форму тримають, наче. А це такі, наче вони лімбо такі м'якенькі, і в них такі пелюстки спадають. Ну, на такі, ну, наче і велика квітка, ну щось вона така, наче і вологі не вистачає. Ну, така особливість квітки. Оце єдине, що мені не подобається у лімбо. Але дивіться, як вона набивається. Ну, вона прям така набита-набита. Зрозуміло, що можна на одному квадратному метрі виростити лімбо набагато більше, ніж, наприклад, того ж віртуозу, бо його треба розставляти однозначно, щоб він не витягнувся на перших порах. Ось у мене танго. Мені подобаються такі великі листя, його видно зразу по такому широкому листю, такому розлогому, наче лопухи. Непоганий колір такий, але також, бачите, в нього квітка не воронкообразна, а така м'яка, наче. Такі листочки закручуються туди вниз, наче так. Але вона також непогана. Ось також вона. Бачите, які лопухи? Це я вже потрошки замовнику відбираю квіти, які вже зацвіли, щоб уже віддати. Бо так виглядає алісум. Алісум добрий, його вже потрібно замовнику віддавати. Ви пам'ятаєте, що з ним було, і дивіться, який він став. Цілий віник такий. Аромат стоїть аж дурно. Мені подобається алісум. Я рідко коли кажу, що мені щось подобається. Але якщо мені подобається, то мені подобається. От навіть такий, як я кажу, доходяга, але він мені подобається, бо я бачу в ньому потенціал. Це буде дуже гарна квітка. Ось, дивіться. Але я вже думала, що вже нічого з нього не вийде. Ось Snow Crystal, як я казала, що він такий лопатистий. В нього такі листочки. Теж як лопушки такі. Він пізніше в мене на 5 днів сіявся, тому от такий має вигляд, але зелень добра. Мені також подобається. Гарний алісум. Була вчора на ярмарку, подивилася, почом там петунія, почом там алісум. І звернула увагу, що зі всіх продавців, які я бачила, тільки одні вирощують самі петунію. Решта – це перекупи, які беруть в теплицях. Побачила, що петунія в них непогана, квітка велика, але настільки перекормлена кальцієвою селітрою і настільки вона, ну, можна як сказати, зніжена, що я навіть не уявляю, як отак її взяти. І таку ніжну, соковиту, ну, вона трав'яниста така, вона не здерев'яніла наче, вона не за, ще не пройшла закалку. І отак її висадити, що з неї буде, не знаю, мабуть, переболіє, да, приживеться. Це не зрівняти, я не то, що там хвастаюсь, звичайно, великі підприємства по-іншому і не можуть вирощувати петунію, бо в них там тисячі і тисячі. І такі умови, як от маленькі такі, як я, любителі петунії, вони, звичайно, не можуть вирощувати. Наша петунія вже така, не боїться ні холоду, ні морозу, ні засухи, нічого. І багато добрив ми також не можемо давати. По-перше, це небезпечно, бо можна перекормити, ми ж там не можемо вирахувати точно. У нас немає аналізатора ґрунту, щоб розрахувати точну кількість добрив. Тому ми додаємо добрива так помірно дуже.
тобто на грані такій голодування, можна сказати. І тому, коли петунія попадає в звичайний ґрунт у будь-якого покупця, то вона ніякого стресу не відчуває, тому що її так, наче так на голодному, напівголодному пайку держали тут при вирощуванні. І тому вона добре переносить бідний ґрунт у будь-якого клієнта, який купив таку петунію. Тобто звертайте увагу, де ви купляєте. Звертайте увагу також, коли купляєте на ринку, на тару, тобто на об'єм тари, в якій продається петунія. Тобто від цього повинна і залежати ціна в тому і числі. Тому що також оце ж я пройшла по ринку і подивилася, що тільки один продавець дійсно сам вирощує петунію. Це я бачила, тому що я спитала, що це за сорт. Вони сказали, що за сорт. Тобто я бачу, вони орієнтуються, вони сказали, де вони купляють насіння. Я знаю цей сайт чудово. Тобто і саме головне, що в них були ємності великі, такі широкі, добрі. Це ж зважаєте, скільки ґрунту потрібно. І це вже дійсно петунія має добре розгалуджене коріння і добру верхню частину. Тобто вона однакова, що внизу, що вверху. А оці, що продають з теплиці, виходить так, що в них малий об'єм знизу, а зверху велика така зелена маса. І що? І що, ви посадите, воно поки приживеться, то та зелена маса вже і зав'яне вся. І треба її обрізати і чекати, поки вона відросте. Тобто зважайте на це, коли купляєте на базарі петунію. Дивіться, щоб вона така була низенька і з великим об'ємом коріння. Бо верх наросте, головне, щоб коріння добре було. Алісу на ринку також без сліз не можна було спостерігати. По 20 гривень продавався він, ну, у деяких більш-менш, також по дві рослини, три я не бачила, по дві рослини було, вони цим також хизувалися, скидки вони ніякі не робили, спитала, чи можна там 200 штук купити з якоюсь скидкою, вони сказали максимум 18 гривень, це все, що вони можуть скинути, бо вони перекупи. Тому що хто вирощує сам, той вже розуміє, що, наприклад, от таку рослину я віддам за 8, але я також і знаю, що якщо, наприклад, взяти отаку петунію, по-перше, це лімбо, це ж і сорт дорогий, і вона вже більша, то вона вже буде дорожча. Тобто я можу маневрувати, а коли людина вже перекупає, як мені сказали, що ж, якщо ми їх закупили вже там по 15, що ж ми будемо собі в мінус? Ну, якась мертва торгівля виходить. Тобто вони її купили, а я питаю, який сорт? Вони, не знаємо. Ну, що значить не знаємо? Мені ж потрібно знати, високорослий, куди мені його, чи в сад посадити в землю, чи може в кашпо, чи як? Ну, всім гарних урожаїв. Дякую ще раз за перегляд. До побачення.